День поля, науковці, аграріям. Виїзна семінарна рада відбулася на базі Інституту сільського господарства Північного Сходу. Співробітники інституту ділились досвідом із аграріями області. Детальніше в сюжеті. На території Інституту сільського господарства Північного Сходу зібралося більше сотні аграріїв і держслужбовців з різних районів Сумщини, які опікуються сектором агропромисловості у себе на місцях. Хочемо використати цей майданчик для комунікації з тим, щоб створити ефективні державні аграрні служби, які би спрацювали на аграріїв. Тема цього семінару – особливості догляду за посівами сільськогосподарських культур у поточному році з урахуванням погодних умов цього сезону. Присутні мають змогу отримати усю необхідну інформацію та обмінятися досвідом. І на сьогодні це те, що пов'язано із збереженням уже сформованого врожаю на сьогодні. І це ті основні агротехнологічні заходи, які пов'язані із захистом цих рослин напередодні жнив. Подібні заходи традиційні, проводяться кілька разів на рік і необхідні аграріям. Ті всі мероприятия, які проводяться, от, дні поля, вони завжди що-то дають нове і нове. І завжди на кожному такому заході щось нове почуєш, таке, якого ти і не знав. От. І в дальнішому його стараюся примінити в себе. Сумщина цього року перебуває у п'ятірці лідерів за вирощуванням зернових, а саме кукурудзи, ярої пшениці, ячменю, вівсу та гороху. На демонстраційних полігонах видно особливості розвитку висіяних культур. Всі спостерігали, як холода впливали на поступовий розвиток на перших етапах органогенезу різних сільськогосподарських культур, ярих культур. На сьогоднішній день є ще час, завдяки чому, коли можна аграріям подумати і підправити деякі помилки, які вони, можливо, зробили попри, або щось не встигли доробити. Станом на кінець червня у аграріїв ще є можливість виправити деякі помилки, і основна увага на семінарі приділяється саме цьому питанню. Науковці акцентують увагу на вплив погодно-кліматичних умов, на розвиток хвороб, розповсюдження шкідників та забур'яненість у посівах. Виробничники мають і бачать сьогодні реакцію рослин, сортів, гібридів згаданих, на системи вирощування, системи удобрення, системи захисту. А якщо об'єднати це все одним словом, то на агроекологічну реакцію їх на умови північно-східної частини України. Підсумком зустрічі стало спільне рішення департаменту АПК та Інституту сільського господарства Північного Сходу щодо проведення контрольного обмолоту на ділянках з посівами ранніх зернових культур у липні, аби визначити їх врожайність. Альона Щербакова та Єгор Криворучко, новини СТС.